Спортом Максим Силищев почав займатися в 6 років за прикладом батька. Пригадує, разом ходили на тренування, кожен до свого залу. Батько ходив в тренажерний зал, і збоку була секція по боротьбі, і я туди таки 6 років пішов разом з ним. Ну, не разом з ним, він був в тренажерному залі, а я в цей час займався боротьбою. Зараз Максиму Силищу 18 років, у його медальній скарбниці є нагороди найвищого ґатунку з всеукраїнських, європейських і світових змагань з греплінгу, панкратіону та ММА. Свій спортивний шлях Максим легким не називає. Він був такий тривалий, довгий, нелегкий. Були складні моменти, були моменти, коли якби навіть я вигорав як спортсмен, бо було не хотілося тренуватися, було лінь. Але якби доклав зусиль, і так вийшло. Тренер Максима Силищева Дмитро Павлюк каже, спортсмен досяг таких вершин завдяки підтримці батьків і власній наполегливості. Все, що Максим собі ставить на меті, все в нього збувається. Тобто він такий собі, як такий маленький бульдозер. Постав свій план, він до нього поступово йде. Це дуже така корисна ціль в людини. Тих людей завжди все вийде. На своїх наступних змаганнях, чемпіонаті світу з ММА, Максим Силищев єдиний представить Хмельницьку область. Каже, на нього має плани. В тому році мені, на жаль, не присвоїли за перше місце майстра спорту України, бо в мене в вазі було 9 країн, а треба, щоб було 10 по вимогах. В цьому році я вже знаю точно, що в мене є 10 країн. Тобто, якщо я стану першим на цих змаганнях, я получу майстра спорту. І це моя головна ціль. До чемпіонату світу з ММА Максим Силищев готувався на навчально-тренувальних зборах у Луцьку. Там, розповів Дмитро Павлюк, спортсмен відпрацьовував роботу з суперником. Тренування в Хмельницькому, каже, були систематичними. Кожен день ми з цим займалися. Максим є в кроси собі, ходив в зал, ходив тренажерний. Плюс була підготовка, була в залі в нас, і фізична була, і технічна була, і кардіо у нас було тренування. Після чемпіонату світу з ММА Максим Силищев готуватиметься до чемпіонату України з панкратіону і греплінгу. Він стане відбірковим на наступні старти. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.